Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 16 липня середи. Далі у випуску. 5 компаній висловили бажання продати Сумам тролейбуси. Білборди до дня визволення Сум. Якою має бути соціальна реклама, аби її погодив виконком. Кращих бухгалтерів у їх професійне свято відзначили податківці. У Сумах стартував тендер на закупівлю тролейбусів. Моделі та ціни на машини представили 5 виробників. Конкурсний комітет пакети з документами вже розкрив, але переможця не визначив. Подробиці в сюжеті. У сумському автопарку намічається поповнення на 9 тролейбусів. Члени тендерної комісії розглядають пропозиції, що надійшли від вітчизняних виробників. Один за одним розкривають пакети документів. Перша надійшла пропозиція товариства Забережної відповідальності «Дуатранс» 14.07.14.20. Пріоритет – співвідношення якості і ціни. У формулі перемоги існує ще одна складова. Тролейбус має бути 2013 або 2014 років випуску. Із 5 пропозицій найбільша ціна за 9 тролейбусів – це надала ТОВ «Окраїна». Це 20 691 тисяча гривень. Тролейбус «Еталон» Т-12. А найдешевше – ТОВ «Мастрансервіс». Тролейбус «Електрон» Т-19 – 13 262 тисячі 400 гривень за 9 одиниць. Чиї рогаті курсуватимуть вулицями міста – під знаком питання. Конкурсний комітет, згідно закону, має 20 днів на перевірку поданої компаніями документації, після чого будуть оголошені результати торгів. Нагадаємо, на купівлю тролейбусів з міського бюджету виділено трохи більше 22 мільйонів гривень. Нині КП «Електроавтотранс» має 69 машин, але через зношеність парку фактично використовують до півсотні. Для забезпечення ж безперебійного руху тролейбусів місту необхідно 113 машин. Ніна Паустовська, Сергій Митенко, АТВ. Низка громадських організацій Сум розробила макет білбордів. Їх планують встановити до Дня визволення Сум від фашистських загарбників та до Дня партизанської слави. Але те, що зображено на плакатах, членам виконкому не сподобалося. Посадовці угледіли там символи окупантів. Активісти ж сподіваються на підтримку міста, бо, говорять, для збереження його славетної історії зробили чимало. Вічний вогонь на меморіалі слави у Сумах вже більше року як не вгасає. Полум'я скорботи спалахнуло також в Охтирці, Миргороді та на Луганщині. Сталося це завдяки зусиллям активістів громадського руху «Вічний вогонь». На їх рахунку чимало патріотичних заходів. Наступним обрали розміщення соціальної реклами на білбордах. Але на виконкомі обговорення проєкту вийшло бурхливим. Деякі посадовці взагалі відмовилися за нього голосувати, бо, на їх думку, це розколює суспільство, та й взагалі не на часі. Попри те, що на підтримку цієї ідеї висловилися 22 громадські організації, в тому числі Рада ветеранів Великої Вітчизняної війни. Це знаки солдатської доблесті. Орден слави, орден Отечественной війни, знак победы. Це ті символи, о которых ми не должны отказываться. Они символи, это почитание ветеранського труда в годи Великої Отечественної війни. Готуючи проект, говорить Юрій Перепека, врахували побажання виконкома щодо надпису, замінили георгіївську стрічку на червону, вставили національну символіку. Цього виявилося замало. Тепер, каже, на плакаті вимагають замінити майже усе. Були такі пропозиції, що потрібно змінити фонт, зробити надпис «Україна єдина», убрати орден вітчизняної війни, прибрати 45-й рік, а 41-й, прибрати слово «пишаються», взагалі я не розумію. Містяни пишаються визволенням нашого міста, визволенням нашої країни. Ну, от такі були для нас незрозумілі пропозиції. Оскільки потрібної кількості голосів так і не назбирали, розгляд питання відклали на місяць до наступного засідання виконкому. Відмовитися від історії Юрій Перепека не погоджується, тому залишить проект таким, який він є зараз. Якщо місто підтримає ініціативу фонду, буде вдячний. Коли забувають про стару війну, починається нова. То я хочу сказати, що без пам'яті того минулого подвигу ми не маємо майбутнього. У нас його просто не буде.
якщо місто не дасть дозвіл на розміщення реклами як соціальний, громадський рух розмістить її власним коштом. Анна Світлична, Сергій Матенко, Руслан Павлов, АТВ. Одноманітно та нудно – це міф про їхню роботу, стверджують сумські бухгалтери. У своє професійне свято вони всі на робочих місцях, а найсумлінніші отримують подяки від податківців за співпрацю та прозорість фінансових потоків. 16 липня для Дня бухгалтера обрали не випадково. Рівно 15 років тому було прийнято закон про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні. Відтоді щороку у цей день знавці дебету і кредиту зустрічаються із податківцями, аби отримати заслужені нагороди. Предприятие «Самобленерго» вже не перший раз участвує в цьому награжденні, так що приємно навіть не скільки само вручення цієї благодарності, приємно те, що серед тяжких буднів і серед таких складних взаємовідносин між налоговими органами і налогоплательщиками, що виникає, є такі праздники. Бухгалтер – це постійна зайнятість та копирання у стосах паперів. Втім, фахівці за своїми фінансовими справами не забувають і про жіночі чари. Поскольку большинство работников бухгалтерии – это все-таки женщины, это лучшая, так сказать, цветущая половина предприятия. Это также стимулирует к тому, чтобы каждодневно выглядеть на работе интересно. Лариса Ященко вже понад три десятки років в професії та знає, напевно, сумлінні бухгалтери завжди у ціні. Адже від їх професіоналізму залежить успіх справи. Бухгалтер – это очень важно для предприятия. Это стабильность. Это какие-то вложения. Хотелось бы, чтобы наше правительство не так часто меняло законы, которые нам трудно изучить, и чтобы автоматическое возмещение НДС не было так проблематично в нынешнее время. Юрист, економіст і навіть психолог в одному обличчі. Вони працюють на плюс, запевняє начальник податкової інспекції Юрій Мельник. Хочеться подякувати всім вам за те, що все-таки ви, ваші підприємства, кожен день працюєте над тим, щоб наповнювати бюджети всіх рівнів. Ми налаштовані на співпрацю з вами, на дуже тісну співпрацю. Тобто я орієнтую наш колектив особисто, я завжди відкритий для діалогу. Ці бухгалтери про зарплату у конвертах, податковий борг та дефіцит соціальних гарантій знають лише в теорії. Саме тому у святковий день отримують подяки та квіти. Ніна Полстовська, Руслан Павлов, АТВ. «275 років тому в Охтирці священик Данило Денисов знайшов у траві ікону. Образ Божої Матері дав зцілення усім, хто приймав від нього воду. Відтоді церква визнала святиню чудотворною. Нині Сумщина святкує ювілейну дату». Мова про чудотворну ікону розійшлася усією імперією. Навіть Єлизавета Петрівна, будучи в Охтирці, приклалася до образу і дала кошти на зведення храму. У 1768 році Покровський кафедральний собор було освячено. За півтора століття при відправленні на реставрацію оригінал ікони було вкрадено, та попри це навіть списки з ікони отримали чудодійну силу. До 275-ї річниці від знайдення Слобожанської святині в Охтирці відбулося ювілейне святкування, на яке люди їхали навіть із сусідніх областей. Усе, аби просити миру Україні. Потім парафіяни хресною ходою пішли до місця, де вперше побачили ікону. Саме там владика звернувся до віруючих. Мы должны быть действительно патриотами Украины, отбросив национализм лукавый, не принимая никакие виды сепаратизма, разделения Украины, любя действительно Украину как свою родину, ведь она у нас единая. У Сумах до свята показали експозицію, художній музей відкрив свої фонди, аби ознайомити сумчан із усіма списками з образу Пресвятої Богородиці Охтирської. Ми знаємо зачастую ті ікони, які більш відомі, як Казанський, Владимирський, ще якийсь образ Матері Божої, який є дійсно і значим для тих городів, і які пам'ятають об цьому, і, звісно, прославляють свою святиню. Але ми з вами обладаємо також святинями не меншими. Одна з таких святинь – це Охтирський образ Матері Божої, який є образом і на нашому, Слобожанським, здесь, где сама Царица Небесная выбрала сие место явления, не какое-либо другое, а именно эту, нашу Слобожанскую землю. Анастасия Клименко, Артем Лубенець, АТВ.
Мрії збуваються завдяки Фрунзе. У цьому на власному досвіді переконалися ті, хто взяв участь у загальноміському конкурсі, започаткованому машинобудівниками «Моя чудова родина». Його переможці, а це 12 сумських сімей, вирушать на відпочинок у гори, на базу «Сонячна галявина» та до оздоровчого центру «Чайка». І щасливими володарями путівок спілкувалася наша знімальна група. Сповнені радісних емоцій, переможці та призери конкурсу збираються біля центральної прохідної заводу. Вже за мить вони триматимуть у руках чесно зароблені трофеї – путівки на відпочинок. Кращих юних літераторів, чиї твори обрали з понад 40 робіт, особисто вітає керівник Фрунзе Олексій Цимбал. Не перестаєш удивлятися то непосередственності, то і талантливості наших дітей. Різні сочинення, і в стихотворній формі, і шутливі. И серьезные, и, к сожалению, события, которые сейчас происходят в нашей стране, не могли сказаться и на детских сочинениях. Вот несколько детей писало про то, как они ждут папу из зоны военных событий. Поэтому, ну, действительно, Фрунзе и наши семьи живут той жизнью, в которой живет страна. Дванадцятка щасливчиків. Серед них є ті, чиї роботи вперше обирали тільки шляхом народного голосування. Симпатії читачів – таку назву отримала нова номінація. Цьогоріч дісталися Ярославу Жученку, Софії Мартинченко та Каріні Кузніцовій. Разом із володарями бронзи, а це Валерія Грабецька, Діана Чайка та Єлизавета Кузніцова, вони вирушать на відпочинок до дитячого табору «Чайка». Ви знаєте, знаю всі наші сьогоднішні события, коли приходиться, знаєте, об'ясняться з бунтуючим, бастуючим, з властю, вони знаходять ще час обратити увагу на сім'ю, на саме важливе, що є в житті кожного чоловіка. Здійснювати мрії фрунзенці почали ще у 2012-му. За цей час завдяки підприємству збагатилися яскравими спогадами 19 сумських родин. Для теперішніх призерів літо також обіцяє стати незабутнім. Тим, хто виграв срібло, Ігорю Бездідьку, Єлизаветі Журавель та Владиславі Ткач, Фрунзе дарує сімейний відпочинок на базі «Сонячна галявина». Писати, сочиняти люблю. Я зараз пишу казку про принцесу. Я вже і сама якось можу заробити щось для своєї сім'ї, ну, щоб вони вже не платили, а безплатно поїхали на сонячну поляну, віддохнули добре. Мальовничі краєвиди Карпат стануть винагородою для тих, хто написав кращий твір. За своєю мрією деякі з тріумфаторів готові навіть повсти. О, Софійка теж за призами тягнеться. Для півторарічної Софійки це буде перша у її житті далека подорож. Туди малеча їде завдяки таланту брата. Постійному учаснику творчих конкурсів довгий час не вдавалося підкорити журі. Врешті-решт наполегливість Сергія принесла свої плоди. Я вже участвував у конкурсах і не вигравав. Думав, що теж не виграю. Ми сіли дивитися, включили ТВ, читаю, шапочник Сергій переможець, перше місце. Я як зрадів. А Софійка заплакала. Окрім шапошників, звістка про перемогу наздогнала ще дві родини – Анастасії Щедренкової та Анни Боченко. Во-первых, это было немного неожиданно, но я очень обрадовалась. Это было, ну, просто незабываемое ощущение. Когда мы узнали о том, что Аня заняла такое почетное первое место, просто, да, слов не хватало, чтобы все чувства описать. У нас до этого было, перед тем, как мы отдыхали, было 5 членов семьи, теперь у нас еще один член семьи. Так вот все вместе мы уже давно не собирались. Учитывая сегодняшнюю ситуацию, то это очень проблематично. И тут вот такой подарок. Тим, хто лише мріє про класний відпочинок, фрунзенці радять не гаяти часу і вже зараз почати конспектувати цікаві родинні історії, аби наступного року здивувати ними журі. Бо рівно за рік Фрунзе знову обов'язково здійснить чиїсь мрії. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Тож ставте перед собою амбітні цілі та слідуйте за мріями. А на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість, як завжди, моя колега Яніна Стоян. Зустрічайте та до зустрічі!